Попри те, що окупанти заволоділи Сєвєродонецьком, околиці міста рашисти продовжують обстрілювати з усіх видів зброї. Гатять по вже зруйнованим мостам, які колись з'єднували Сєвєродонецьк із Лисичанськом. Орки бояться пастки, в яку їх раніше заманили наші бійці. Вони начебто вийшли, а потім вдарили по росіянах. Тому окупанти і стріляють, аби ЗСУ не повернулися. Українська оборона Сєвєродонецька дорого обійшлася росіянам. Їм необхідно буде форсувати річку Сіверський Донець у Лисичанськ з Сєвєродонецька або навколишніх населених пунктів для подальшої участі в російському наступі. Цей рух може потребувати деякого часу, оскільки росіяни зруйнували три основні мости. Лисичанськ залишається центром атак ворога. На його штурм росіяни кинули дві батальйонно-тактичні групи важкої техніки. Орки мають кількісну перевагу, проте у майстерності ведення бою наші захисники виграють. Ворог далі продовжує розвідку м'ясом та задіює дуже багато артилерії. Найгарячіше сьогодні було в районі Вовчі Ярівки, Білої гори, Мирної долини та нафтопереробного заводу. Бої тривають у всіх селах навколо Лисичанська. Так, радіополіція. Тільки-тільки було от попадання. Ще диміт. Кусок асфальту вирвало. Окупанти використовують традиційну тактику – тотальне знищення. Ось так от це виглядить. Обстріли тривають постійно, руйнування катастрофічні. А це мій дом, хлопці. Вон машина бита, моя сусідня. Заволодіти Лисичанськом росіяни планували з перших днів війни. Були й сакральні дати. Остання припадала на 26 червня. Тепер уже й дат не називають, просто хочуть захопити, оточити чи відрізати по трасі Лисичанськ-Бахмут та утворити котел. Нині шлях прострілюється, а наші бійці дають тут відсіч. Евакуація та завезення гуманітарних вантажів у Сєвєродонецьк неможливі. З Лисичанська виїхати реально, по-тихому. Безпечні маршрути визначають лише військові, а поліція та волонтери евакуюють людей. Ситуація в Лисичанську наразі нагадує те, що відбувалося в Сєвєродонецьку трохи більше місяця тому, на початку штурму міста. Українські бійці тримають лінію оборони та завдають втрат ворогу. Вже 3-4, навіть більше годин працюють МНСники, рятувальники. Ну, рятувальників тут не потрібно, бо немає ніяких жертв. Дивіться, приблизно виглядає це ось так. Слов'янськ – ще один з напрямків атак російських окупантів на українському Донбасі. Рашисти безупинно закидують місто ракетами, вбиваючи людей. Там зверху прильот, ще прильот, там взагалі мраки все покошено. Російські війська накопичують сили у Слов'янському напрямку. Вони не змінюють тактики і спробують повторити сценарій Маріуполя та Сєвєродонецька. Проте ЗСУ вже готові їх тут зустріти. Красногорівка майже знищена окупантами. Тут залишилося небагато людей, зокрема і цей чоловік. Проте зараз, коли не в змозі пересуватися сам, готовий виїжджати. Попробуй перекатитися, брат. Давай. Ні. Так. Отлично. Каже, хоче жити в Україні. З Максимільянівки евакуація також була непростою. Жінка втікала від обстрілів в Мар'їнці, проте і тут почали стріляти. Ноги в рамі стараються. Ой, зараз, зараз. Ой, зараз, зараз. Не толкайте, мужики. Ой. Бідолашну вибуховою хвилею відкинуло у підвал. Все, взяли. Так несу. Да. Цей дідусь порався на городі, коли неподалік рвонуло. Швидкі у фронтові села не їздять, тому евакуювати та надавати допомогу прийшли наші бійці. Все буде добре, дідусько, все буде добре. А там далі прийдете вже в лікарню, вже знайдете та і все буде нормально. Бахмут – ще один напрямок наступу окупаційних військ. Місто потерпає від обстрілів.
карьер. 29.06. Провода всі обороти. До городу буде гаплик. З Покровська рушив евакуаційний поїзд через Дніпро до Львова. Виїжджати радять і решті жителів усіх населених пунктів вздовж лінії Східного фронту. З вірою у Збройні Сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, єдині новини.